Всім добрий день, з вами знову Тарас, рубрика вирощення еустоми. Зараз ми вже кинули капельний полив, підготовлюємося до висадки перших партій еустоми. Ось, зараз вам наглядається все, що демонструю. Капельний полив кидається з проміжутком через рядок, тому що його немає сенсу кидати в кожне міжряддя, оскільки він буде поливати, як ми говоримо, так, це значить, оцей буде поливати оцю грядку і цю грядку. Слідуючий буде поливати цю і оцю грядку. Тобто тут вийде дві рослини, так? І тут ми кидаємо обов'язково на початку, тому що на краях біля стежок найбільше пересихає. От тому на самому кінці у нас по численності не зійшлося, і ми мусимо казати, що на крайній рядок. Та ж сама ситуація отут. Тобто отут буде еустома, відповідно під край ми мусимо теж кидати. На цьому все. З вами був Тарас. Рубрика вирощення еустоми. До побачення.